вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні понеділок, 18 травня. Вітаю вас. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні Миколаїв вшановує пам'ять жертв політичних репресій та депортації кримського татарського населення з Криму. 1931-1951. Уже було сказано, більше 3 мільйонів були розстріляні. Без причин, без суда і слідства. Бійці батальйону спеціального призначення міліції Миколаїв вирушили на схід. Основні завдання – несення служби на блокпостах та охорона громадського порядку. Мистецька акція «Подаруй радість солдату». На Широколанівському полігоні солісти обласної філармонії влаштували 2-годинний концерт «Просто неба». Дні грузинської культури в обласному центрі. Миколаївців знайомили з традиціями народу. Ностальгія у нас, скучаємо по родину. Получается, вот это мы тут смотрим, и приятно, как всем, наверное, эмигрантам. Отже, в Миколаїві вшанувала пам'ять жертв політичних репресій, депортації кримського татарського населення з Криму. Мітинг за участі представників влади і громадськості відбувся біля пам'ятника героїв Небесної Сотні. Чимало трагічних дат випало на долю українського народу – голодомори, війна, репресії. Понад 2 мільйони 800 тисяч осіб стали жертвами розкуркулення і депортації з України. Першими, хто потрапив під удар репресивної машини, стали державні та інтелектуальні лідери українського народу, які були творцями і носіями ідей державності. 1931-1951. Уже було сказано, більше 3 мільйонів були розстріляні. Без причин, без суда і слідства. 18 травня – пам'ятна дата в історії кримсько-татарського народу. У 1944 році розпочалась їх масова депортація з Криму. Радянська влада звинуватила кримсько-татарський народ у співпраці з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу становила 200 тисяч осіб, з них 183 тисячі кримських татар. Понад 20 років в Радянському Союзі повністю заперечувався злочинний характер цих дій. Через 70 років історія знов повторюється. Мільйони українських громадян, незалежно від своєї приналежності до нації, етнічної приналежності, стали саме жертвами політичних репресій. А кримсько-татарський народ не тільки в 44-му році, але по великому рахунку вдруге переживає ті ж самі питання, які пов'язані саме з депортацією. Хвилиною мовчання всі учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять про всіх невинно репресованих, розстріляних, тих, хто загинув в ім'я України. І ми сьогодні, переживаючи непрості часи, війну на Донбасі, повинні як ніколи згуртуватися і дати відсіч в першу чергу російському окупанту, який не приніс немало горя українській дім. Панахиду відслужив митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безнадний Володимир. Усі учасники мітингу поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. Щорічна день пам'яті жертв політичних репресій в Україні відзначається в третю неділю травня. У нашому місті з цього приводу обласна влада, Державний архів та обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності організували круглий стіл. Обговорення проблеми політичних репресій дозволяє позбавитись білих плям в історії України. Дуже важлива проблема. У нас ми завжди цих людей вважали ворогами народу. Лише незалежність України дала можливість дізнатися про цих людей. По-перше, за все їх реабілітувати. Вони стали невинними жертвами. Перебування у складі Радянського Союзу, пережиті 3 голодомори, наклали відбиток на історичну пам'ять нашого народу. Великої кількості людей старшого покоління до цього часу існує страх. Навіть коли ми опитували і колишніх жертв Голодомору, і навіть учасників відносно нещодавніх подій Другої світової війни, багато із них не хочуть нічого розповідати, тому що бояться. Нібито це може ще вернутися і знову тоталітарна система запанує. Щоб уникнути цього, потрібно більше розповідати сучасному поколінню про трагічні сторінки з історії нашої держави. Використовувати для цього будь-яку можливість – уроки в школі, лекції у вишах, круглі столи. Сьогодні держава повинна
пам'ятати про пам'ятки, які є на Україні. Як приклад, за книгою «Репресовані історією» телеканал «Миколаїв» створив цикл науково-документальних фільмів з елементами реконструкції, назва якого «Справа номер». Тобто, мабуть, таку популяризацію, тобто не тільки науково-дослідна робота, але ще й популяризація серед широкої громадськості, такої обласної редколегії в Україні більше немає. Як зазначають самі історики, необхідно пам'ятати про минуле, аби подібні трагічні події не відбулися вже в сучасній Україні. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І продовжуючи тему Дня пам'яті жертв політичних репресій та річниці депортації кримського татарського народу, сьогодні до нашої студії завітала гостя. Це Наталя Олександровна Ніколаєнко, завідувач кафедри політології Інституту історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. І перше питання, мабуть, таке, чому зараз, саме зараз, в ці часи, ця подія стала знаковою для українців? Сьогодні дійсно відбувається така сумна дата, 71-ша річниця депортації кримсько-татарського народу з території Криму. Пам'ятаємо жертв політичних репресій. Саме в цьому році ця подія знакова, ну, по-перше, в зв'язку із подіями в Криму і з подіями на Сході, і, по-друге, із прийняттям Верховною Радою та підписанням президентом України 4 таких великих законів повномасштабних по декомунізації, десоветизації соціально-гуманітарного простору, вшанування пам'яті жертв сталінського терору, вшанування героїв визвольної війни, відкриття архівів. Тому сьогоднішня подія дійсно знакова для науковців, для фахівців, ну і в цілому для всіх громадян України, тому що саме сьогодні починається такий новий виток відродження національної пам'яті, свідомості, розуміння своєї справжньої історії, тому що історики сьогодні говорять про те, що 80% історії України – це фальсифіковано, потрібно відкрити архіви, потрібно напрацювати певний матеріал. Знаковою сьогодні є подія те, що голова СБУ передав величезну кількість архівних матеріалів представникам кримсько-татарського народу, щоб новіші факти викрити і сталінського терору на Україні, і жахливих сторінок депортації. Ну і в зв'язку з тим, в Криму сьогодні теж події відбуваються досить сумні. Не дозволили в Сімферополі кримсько-татарському народу провести траурний мітинг. Це знакова така подія, тому що сьогодні ми бачимо, що Росія є повномасштабною, повноцінною спадкоємицею саме ось посттоталітарного такого синдрому. Подальше відбувається советизація російського простору, російського населення. І в Криму дійсно відбуваються події, які матимуть такий негативний вплив на подальшу долю і розвиток, і становлення взагалі всіх народів Криму, ну а кримсько-татарського особливо. Сьогодні Чубаров заявив про те, що більше 10 000 кримських татар вже перебувають за межами саме Кримського півострова. А чому цій темі приділяли менше уваги, ніж зазвичай? Чому закривали очі на такі факти? Адже Україні вже 23 роки. Чому саме зараз це питання широко обговорюється? Дійсно, це питання тільки зараз піднімається, ну, з такою, знаєте, актуальністю. Цьому питанню приділяли увагу лише фахівці, науковці, там історики, політологи, держава, державні структури чомусь не звертали уваги, вважалося, що це ненагально, потрібно економіку вибудувати, потрібно відновити інфраструктуру там і так далі, всі економічні питання. А цикл такий гуманітарний, саме створення національної пам'яті, відтворення національної пам'яті, встановлення нової політичної культури, свідомості населення, цьому уваги не приділялося. І те, що відбулося сьогодні на Сході, і те, що відбулося в Криму, і однією з причин саме стало те, що Україна не позбавилася посттоталітарного синдрому, розумієте? Громадянам України не пояснили, що таке терор в повному цінному такому масштабі, що для кожної родини це значило раніше. Там незначна увага приділялася Голодомору, дійсно тут потрібно відзначити, але в цілому от історична пам'ять, становлення, відновлення певних сторінок історії, цьому уваги не приділялося. І сьогодні, до речі, лунають думки, що це не потрібно робити, що це ненагально, йде війна і так далі. Досвід країн і Словакії, і Чехії, і Польщі доказує, що
всі країни, які починали з реформування саме свідомості населення, відтворення національної свідомості, відтворення національної пам'яті, і в цьому контексті відтворення йшло економіки, мали значні успіхи, чим це йшло відокремлено. Тому держава сьогодні повинна надолужити все втрачене. Державні структури сьогодні мають зробити дуже багато в цьому плані. Відкриття архівів надасть нам... А скільки часу потрібно, щоб змінити свідомість громадян? Ну, хоча б одне покоління. Розумієте? Одне покоління. Коли сьогодні лунають думки, що от в Росії там відбудеться от ось зараз там революція, і все тоді стане і в нас добре. Це неправда, тому що старше покоління передає оцей досвід совітизації молодшому поколінню. І от там підлітки 15-18 років, молодь там 20 років, які вже народилися в незалежній Росії, так само, як і в Україні. Але їм бабусі, дідусі розповідають, як було добре. Розумієте, оцей посттравматичний синдром, його потрібно ліквідувати при тому кардинальним образом. А це можна зробити цивілізованим засобом масової інформації. Дякую за цікаву компетентну відповідь. На жаль, ефірного часу мало. Будемо сподіватися, що разом саме з журналістами, з істориками будемо творити нову історію. Да, сподіваємось. Дякую, до побачення. До всього найкращого. І до подій на сході країни. За минулу добу в зоні АТО було зафіксовано найменшу кількість епізодів режиму припинення вогню з боку противника за травень 2015 року. Водночас факти застосування важкого озброєння практично на всіх основних ділянках фронту свідчать про наміри бойовиків продовжити ескалацію конфлікту. На Маріупольському напрямку найгарячішою точкою зіткнення було селище Чермалик. Противник відкрив вогонь по наших позиціях з мінометів, що розташовані поблизу села Лукове. На Донецькому напрямку знову активізувалися бойові дії в районі аеропорту. На Луганському напрямку відбулася перестрілка між нашими військовими і противником у районі села Троїцьке. І тривають ротації в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні звідти повернулися бійці батальйону спецпризначення «Миколаїв», а днями їм на заміну виїхала інша група. 30 військових батальйону спецпризначення відправились у Луганську область. Шестеро з них відправляються у зону АТО вперше. Однак, за словами начальника обласного ОМВС, це аж ніяк не вплине на якість виконання поставлених перед його підлеглими завдань. Всі остальні опитні співробітники, які знають і вміють працювати, які не раз виконували задачу успішно в зоні АТО, от, ну, нет ніяких сумнень, що на цей раз те ж саме все пройде благополучно. От професіонально і задача буде виконана. Як розповів головний міліціонер області, завдання спецпризначенці виконуватимуть різні – від несення служби на блокпостах до охорони громадського порядку. Перед відправкою кілька офіцерів отримали погони. Відслужено за здравну службу. Настає мить прощання. Обійми рідних, поцілунки і слова підтримки, щоб головне – поверталися живими. Олена Міщенко, Антон Небісь, ТНМ. І миколаївські творчі колективи започаткували мистецьку акцію «Подаруй радість солдату». Співочим майданчиком став полігон, а вдячними глядачами – військовослужбовці. Двохгодинний концерт влаштували просто неба солісти обласної філармонії. На Широколанівському полігоні, де зараз проходять бойове злагодження близько тисячі мобілізованих, вони сконструювали імпровізовану сцену, привезли музичний інвентар. Що була країна? Єдина, що ми жив щасливо, білий наш дорог. Військовослужбовці від ідеї у захваті. Разом з артистами виконували улюблені пісні, підспівували та танцювали. Отлично, мені все понравилось. Забувай, що я вдома, і все хочеться йти захищати родину, і настроєння хороше. Все отлично, одним словом. Командування частини співочу ініціативу підтримало, а артисти пообіцяли такі заходи організовувати частіше. Сьогоднішній концерт сподобався всім дуже. Солдати були в захваті. Було надано патріотичний поштовх кожному військовослужбовцю бригади. Побажання тільки одне, щоб скоріше верталися додому живими. Ми їх чекаємо, ми любимо їх, ми підтримуємо, ми молимось за них. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївська культура понесла тяжку втрату. На 90-му році пішла з життя заслужений працівник культури України, керівник Народної оперної студії обласного палацу культури Ніна Григорівна Западинська. Ніна Западинська любила життя. Попри всі негаразди, а їх на її жіночу долю припало чимало, все одне посміхалася. Її любові вистачало на всіх довкола. А головне, вона віддано служила мистецтву. Творчий стаж Ніни Западинської – 70 років, 50 з яких вона керувала Народною оперною студією обласного палацу культури. Восени колектив планував відзначити її більш ніж поважний ювілей – 90 років. Тепер аплодисменти лунатимуть в пам'ять великої артистки. Вона завжди залишалася артисткою, прекрасно виглядала, і навіть коли працівники культури не могли дозволити собі навіть найнеобхіднішого, все одне була примадонною. Нею захоплювалися, на неї рівнялися. А ще Ніна Григорівна була без перебільшення видатним педагогом. Народна оперна студія стала кузнею і школою для багатьох любителів класики. Ніна Западинська була надзвичайно вимогливим і поблажливим учителем водночас, і від всіх своїх вихованців чекала надзвичайної відданості і любові до музики, такої, як у неї самої, натхненної, піднесеної, чистої, любові, з якою вона прожила все своє життя. Прощання з заслуженим працівником культури Ніною Григорівною Западинською відбудеться завтра, 19 травня, об 11 годині біля обласного палацу культури. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Музей подвигу і слави, святковий захід до Міжнародного дня музеїв під такою назвою відбувся в музеї підпільного партизанський рух на Миколаївщині в роки Великої Вітчизняної війни 1941-1944 роки. 9 травня відзначили 70-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі в роки Другої світової війни, а 29 квітня – 40-ту річницю з дня створення музею. Отже, цей рік ювілейний. Відкрито його було в 1975 році. Поки що він називається «Музей підпільного партизанського движення на Миколаївщині в роки Великої Отечественної війни». І щоб пропонувати нову концепцію, а вона у нас виробана ще 5 років тому, ми пропонували, щоб цей музей з розширеною площадю внутрі двора з виставочним залом, щоб це називався «Музей війни і міра». Протягом 40 років у цьому будинку дбайливо зберігається пам'ять про подвиги наших земляків у роки Другої світової війни. Музей – учасник міжнародного пошукового проєкту «Інтерв'ю зі свідком» Американського музею Голокосту, всеукраїнської програми «Портрети сучасниць», переможець першого всеукраїнського музейного фестивалю «Музей третього тисячоліття». Зараз тут в музеї ми, як клуб, проводимо виставку бронетехніки, авіації Першої світової війни, Другої світової війни, Совєтсько-фінської війни, і також є і сучасна воєнна техніка і авіація. Бойова техніка Другої світової у військово-історичній мініатюрі представлена в експозиції, яка постійно оновлюється. А ізюминкою заходу стала ексклюзивна модель авто післявоєнних років, яку презентував миколаївський ретро-клуб «Перемога». В даний момент представлен автомобіль, виповнявшися 54-го року, исполнений в стилі для генеральних, для воєнного генерального штабу, для прийняття параду в автомобіль. Це єдиничні екземпляри, це встановили по чертежам. Наша найголовніша задача – довести до нашого сьогоднішнього молодого покоління, зберігати техніку, на якій наші ветерани, отці і діди завойовували перемогу і відновили народне господарство. Усі запрошені вітали колектив музею. Оркестр народних інструментів Миколаївського коледжу культури і мистецтв «Південна рапсодія» подарував музичну програму і святковий настрій. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ. І ще про одне свято. 26 травня в Грузії святкуватиметься головне свято країни – День Незалежності. Урочисті заходи з цієї нагоди заплановані і в Україні, зокрема в Миколаєві. Так, в обласному палаці культури відбувся концерт за участі ансамблю грузинського танцю «Сакартвело». На цьому концерті побував і керівник консульства Грузії в Одесі Манучар Цуцунава. Він підкреслив, що історія боротьби за незалежність Грузії і України дуже схожі. Грузини переживають за долю українських побратимів, а такі заходи ще більше об'єднують наші народи, які мають так багато спільного. Дочь українського народу, якщо українка жила
Грузии, и она там и скончалась, и до сих пор вот в этом городе Сурами каждый год проводится праздник Лисьёба в ее честь. Наш поэт Давид Гурамишвили, очень известный грузинский поэт, который большую часть жизни прожил в Украине, в городе Миргороде, и сегодня он там и похоронен. У фойе будинку культури була представлена виставка «Ляльки у національних грузинських строях» та роботи миколаївського фотохудожника Ігоря Єрмолаєва, який двічі побував у Грузії і захопився красою її природи та людської душі. Хочу відмітити гостеприимство, душевність. Ну, таких прекрасних людей надо ще поискати. Я дуже рад, що Грузія – історичний союзник України, ми – друзі. І хочеться, щоб подобні виставки і далі способствували культурному, молодіжному, туристичному обміну між нашими странами. Рима мешкає у Миколаєві більше 17 років. Приїхала сюди разом з чоловіком одразу після весілля. Говорить, вже ніби і звикла, проте дуже сумує за батьківщиною і прагне там побувати. А такі заходи ніби переносять її на короткий час до рідної Грузії. Ностальгія у нас, скучаємо по родину. Виходить, от це ми тут дивимося, і приємно, як всім, мабуть, емігрантам. Вернутися, звісно, хочу. Ну, і тут добре. Ну, дітям, діти тут привикли, звісно. Не знаю, вернутися завжди хочеться на родину. Але уявити Грузію без душевної пісні та запального танцю неможливо. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом талановита молодь Жовтневщини порадувала миколаївців своїми виступами. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся гала-концерт першого фестивалю дитячо-юнацької творчості. Протягом 3 місяців журі відвідало 4 будинки творчості Жовтневого району. Більше 1000 дітей виказали бажання взяти участь у фестивалі. Було переглянуто виступи 182 колективів. Аби визначити переможців, довелося розділити учасників за 4 номінаціями. Це вокальні, інструментальні і хореографічні ансамблі та в окремій номінації «Молоді майстри театрального мистецтва». Проте свої призи отримали не лише переможці. В принципе, этот конкурс задуман для того, чтобы мотивировать детей заниматься искусством, для того, чтобы сделать некий для детей праздник такого плана, к которому они готовятся, они сами участвуют. То есть я не мотивировала их, что будут проигравшие, победившие. Ну, то есть не в этом плане, и приз будет один за всех, отличаться они будут только грамотами, грубо говоря. У гала-концерті брали участь 28 колективів та солістів, переможців фестивалю. 3 місяці на підготовку і ось довгоочікуване визнання своєї майстерності. Виступали колективи відомі не лише в області, але й далеко за її межами. Серед них хореографічний ансамбль «Золотий колосок». Наймолодші учасники виконували танець маленьких курчат. А ось старші діти із цього ансамблю доводили, що здатні виконувати танці різних народів. Мені Іспанія. Не знаю, это можно показать свой характер. Мне больше нравится Восток, потому что там очень интересные движения, когда мы танцуем, наклоны интересные и костюмы. Серед новачків на великій сцені молода піаністка Марія Луїза. Вона бажала не просто виступити перед такою публікою. Для неї інструмент – це можливість спілкуватися зі слухачами. Тому що звуки фортепіано можуть розтопити всі серця. Как получилось так, что ты начала заниматься на фортепиано? Я слышала, как по телевизору играют пианисты, и тоже захотелось. Представники районної влади зауважили, що такі заходи у цей нелегкий час вкрай необхідні. Діти – наше майбутнє, і ці тяжкі для України часи якраз ми повинні приділяти саме їм увагу, для того, щоб показати і Україні, і всьому світу, що у нас великі талановиті діти, що їм треба мирне життя.
Перший фестиваль дитячої та юнацької творчості, зізнаються організатори, це лише початок. У найближчому майбутньому планується ще більше заходів для малечі. А самі діти впевнені, що такі фестивалі важливі не лише для них, але й для дорослих. Буває, що навколо інші діти, як ми самі колись, затулять вуха. У думах кожен з них по всьому світу щодня літа і власні мрії слуха. Ми досі діти. Ви хіба не знали, вже просто ігри на піску малаші. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про один концерт. Піснями та танцями миколаївці відзначили День сім'ї. На захід прийшли цілими родинами. Від побаченого у захваті святковий настрій додавали виступи дитячих творчих колективів. Наталя прийшла на свято разом із своїм синочком Михайликом. Та говорить, що року залюбки всієї родини уходять на подібні заходи, адже вважають, що таким чином прищеплюють у дитини любов і повагу до батьків. Кожен щаслив по-своєму, а я щаслива зі своїм хорошим сином. У нього третій юношеський розряд по прыжкам на батуті. Він займається народними інструментами. І для нас найголовніше, на якому би чоловік не говорив язики, а мир був, і всі друг друга розуміли, були іскрені і щасливі. Сім'я – це дивне хаяство. Сергій – ще один учасник заходу. Вважає, що за порукою щасливої родини є духовність і віра в Бога. Говорить, нині виховує 4 дітей. На свято завітав з найменшим – сином Веніаміном. Коли Господь заходить в серце, він об'ясняє, як вам дають сили, розуміння, мудрості, як жити з жіною, як любити її. Жена – це жінка, це, кажеться, я раніше не розумів, це лічність. Причому, великий Бог, Бог останню створив жінку. Это, как бы сказать, без нее, ну, как цветочек в доме. Без нее скучно, без нее не то. И вообще жена и жена. Так мы начинаем уважать и своих матерей, и отцов через семейный брак. Семья – это папа, мама, сестра. Да, люблю, братьев, сестер. Для глядачів виступили вихованці дитячого театру Жовтневого будинку творчості, обласного будинку культури, а також дитячий каскар Олександр Нейс. Останнє час, особливо так як я переселенець з Востока, коли йдуть воєнні дії, але і просто цей мир, життя, робота зв'язані з стресом, як будто ми знаходимося на полі бою. Так от для мене сім'я – це тил. Це там, де мене люблять, там, де спокійно, там, де мене розуміють. До того ж, цьогорічний концерт став благодійним. Під час виступів ви збирали кошти для дітей-переселенців, аби останні змогли оздоровитися влітку. Збираємо, тобто, фінанси для того, щоб, тобто, на цю суму, яка збереться, оплатити дитячий, ну, лагерь этот, ну, кому-то ребенку. Ну, якщо не збираємо на 2 ребенка, значить 2 ребенка. Єлизавета Сікварова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок наступна інформація. Як повідомляє управління охорони здоров'я, в пологових будинках Миколаєва за минулий тиждень народилося 82 малюки. Це 46 хлопчиків та 36 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків з поповненням в родинах та бажаємо їм рости здоровими у радості та злагоді. Це все на цю годину. Я бажаю всього найкращого і вам. До побачення. Побачимось на телеканалі Миколаїв. Хай щастить!